Я постійно моніторю нові відео по блендеру на ютубі, і попалося мені відео одне, яке, ну, розказано про те, про що я останні два відео зробив, про як запікати текстури в блендер, про Material Works плагін і про бевели. Якраз чувак вчора точно таке, ну він же своє зробив, там красиво все озвучив, все, західний блогер, зробив оці ж відео. Не знаю, чи він бачив мої відео зробив, чи просто в дураків ідеї сходяться. Але, ну, це добре. Навіть якщо друг у друга підглядають теми відео, це добре. Але про що я хотів сказати, я в нього підглянув іншу тему, він користується прикольним плагіном, і плагін називається Reprimitive. Я посилання дам, посилання на нього дам в описі під відео. В чому його прикол? Я раніше колись вже робив відео по тому, отут, якщо промотати список відтворення мій по блендеру, є таке відео, як оптимізувати блендер під правильний полігонаж круглих деталей. І там є порівняння великі і малі деталі. І от, кому цікаво, подивіться те відео, для чого це робиться. А в цьому відео я покажу, як це робиться з допомогою плагіна. І так, в блендері є велика проблема, коли робиш... робиш, наприклад, циліндр, ну, в основному це циліндр, і не знаєш, скільки виставити від початку поділів. Виставиш мало, а далі треба новий циліндр робити, наприклад, колесо. Далі копіюєш FD, а тут треба гаєчка маленька робити. І виходить, що на колесі полігонаж великий, тобто малий, а на гаєчці великий. А виправити вже не можна. Якщо тільки відредагував, можна там нажати, не пам'ятаю, F6, по-моєму, да? F6? Чи F9? F9, по-моєму, остання функція. Якщо я Shift-A додам зараз циліндр, от при додаванні циліндр вискакує це вікно, але якщо я, наприклад, клікну і воно скриється, то, здається, F9 повинно. Да, і по F9 вискакує оце вікно. Але якщо я, наприклад, щось зроблю, і зараз нажму F9, то вже вискакує вікно по переміщенню, а не по зміні циліндра. І змінити циліндр вже не можна. Тобто треба робити його заново. От я хочу додати сюди грані, я не можу додати грані. І оцей плагін якраз вирішує цю проблему. Дуже круто він додає грані. Показую. Цей плагін коштує $5, але суть... Я давно такий задумав свій зробити плагін по зміні, бо ця ідея назріла. Але суть в тому, що плагіни блендера неможливо захистити, щоб їх не вкрали. І тому я цей плагін не зробив. І автор, от переходимо от в інсталяції, от переходимо на GitHub, і там в плагінах, от GitHub посилання прямо в магазині є. І прямо з GitHub нажимаємо код і download zip, і оце вже готовий плагін, не треба купувати його. Тобто він готовий плагін так, як є. Тому що це просто текстові файли, ну, Python відкриті, і його сенс його якось захистити не можна, бо це не компілювані файли. Тому оці ціна в магазині, це просто кому подобається плагін, може просто подякувати автору. Але автор виложив фактично безкоштовно цей плагін на гітхабі. І так, качаємо download zip. Далі, як зазвичай, встановлюємо, заходимо в файл edit preferences. Натискаємо install, вибираємо в якій папці архів і встановлюємо. Тут у мене він вже встановлений. В плагіні тут є дві кнопки Ctrl-Alt-A. Це твікать фігури і Ctrl-Alt-R обертання. Що означає? Наприклад,
якщо я вибрав фігуру оцю, і от, очевидно, що оце колесо, а це гоєчка. От гоєка в мене устроює полігонаж, а колесо треба змінити. Я натискаю Ctrl-Alt-O, і вискакує оце вікно, яке нам необхідне. І тепер ми можемо змінити полігонаж циліндра. От. І так само тут клікаємо на другий циліндр, Ctrl-Alt-A, і змінюємо полігонаж циліндра. Звісно, це працює тільки поки ви не змінили циліндр. Якщо ви на циліндрі щось вже зробили, наприклад, Inset, Extrude, то якщо я натисну Ctrl-Alt-A, почну міняти, і модифікація циліндра зброшується, тому що плагін вміє тільки примітивні об'єкти робити. Тобто циліндр просто відновився. Вікно пригнуло, тому... але і цього вже достатньо, тому що тепер можна просто копіюванням, не треба Shift-A натискати і створювати новий меш. От мені треба купу циліндрів різних на етапі блокінгу. І Shift-D я можу копіювати, ой, треба ортогональну проекцію включити, Shift-D я можу копіювати, змінювати масштаб, робити блокінг фігури, тобто дуже зручно. І це працює не тільки на циліндри, а на куби, але найважливіше мене було на оце, на полігонаж саме циліндрів і кол, тому що оцей полігонаж, оці кількість граней, оце дуже важливо. А що ж робить Ctrl-Alt-R? А Ctrl-Alt-R відновлює оберт. Наприклад, я розмістив циліндр, я його щось повернув, G і Ctrl-A, і запік всі трансформації. От ми бачимо, що він повернутий так. І якщо редагувати циліндр, я не можу редагувати, чому? Бо він не рівно по осях стоїть. І я можу тепер нажати Ctrl-Alt-R, і він видав ошибку, бо я в редагуванні так. Вийшов так, Ctrl-Alt-R, і знову ошибка, не знаю чого, можливо із-за того, що я його редагував, давай видалимо все, Shift-A, Mesh, звісно, треба до плагіна звикнути і зрозуміти, що він може, а що він не може. І так, от я повертаю, Ctrl-A, і запікаю всі трансформації, і тепер, це беру Ctrl-Alt-A, це я можу редагувати, параметри циліндра, так, окей. А це я хочу повернути назад, нажимаю Ctrl-Alt-R, і от він виставився. Камера ще збросилась, але все одно він став так, як треба. І перепеклися ці координати, от перепеклися. Тому це дуже коротка і туторіал, але ці функції дуже корисні, особливо, як я вище згадував, якщо треба робити блокінг і якщо треба зробити полігонаж великих і малих об'єктів. Тобто повністю, тут я в цьому туторіалі розказував, дивіться, але коротко, об'єкти великі і малі приблизно повинні мати ширину полігонів однакову. А це означає, що кількість граней буде різна. Тобто, якщо я скопіюю оцей об'єкт Shift-D, але його уменшу S, от такий болтик на ньому буде. Так, G вверх піднімемо. І нелогічно, що отут грань отака велика, а тут маленькі. Тобто грані повинні бути співвідноситися в об'єктів. А поміняти так грані в блендері вже неможливо. Тому Ctrl-Alt-A з допомогою плагіна, і можна тепер плавно міняти, ну от, наприклад, такого розміру тут не вийде на такому малому об'єкті. Ну от, грани отак, я вважаю, нормально. Тобто, виходить, що малий об'єкт в два рази менша грань. А була, скільки раз, зараз, як відмінимо.
А була ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість. В шість раз менші грані були. Бо тут по кількості, от кількість одинакова, велика об'єкта і малого. От, ну, це я інтуїтивно, звісно, Ctrl-Alt-A. Інтуїтивно додаю, що мені потрібно такі грані. Чому інтуїтивно? Тобто дивлюся, от, наприклад, в мене об'єкт повинен бути з такої відстані, і з такої відстані я не бачу ребристості ні тут, ні тут. Тобто я можу Ctrl-Alt-A натиснути, і я знаю, що з такої відстані в мене в грі буде об'єкт, і я можу редагувати, ну, по-перше, щоб не хайпольна була і не занадто лоупольна. Тобто оце вже бачу, що угловатість із такої відстані. Якщо більше додаю, я бачу, що вже достатньо кругле, тобто нема угловатості. І так само на цій Ctrl-Alt-A. І візуально я бачу, що якщо я... Ну, нам треба мінімум полігонів, але от ми зараз бачимо угловатість, от уже на цій стадії... На цій стадії я вже не бачу угловатість цієї відстані. І так візуально підбирається полігонаж. От такий класний плагін. Тому, хто може купити плагін, купуйте. Людина старалася, робила, $5 він все стоїть. Ну, а хто не може купити, просто скачайте плагін, користуйтеся на GitHub, він виклав його безкоштовно. Кому був передивляйтесь, лайкайте мій туторіал про... От, рекомендую подивитися, це перший туторіал. І оці два туторіали, які привели до цього туторіала, два моїх останніх про Beverly і про... До речі, я готую ще другу частину по текстурам, я ще не готова, але я готую. І по Material Works, тут у мене три останніх туторіали є. Тому лайкайте, підписуйтесь. Кому сподобалось, ставайте спонсорами каналу. Всім пока!